Дата-сайентистам готові платити більше за інших технічних спеціалістів. Найнижча конкуренція серед розробників у C++, але вакансій для них не так багато, бо всім потрібні маркетологи. Привіт, мене звати Оленка, я аналітикиця в Джині, і це нова рубрика на каналі Доу, де ми будемо багато дивитись на графіки і розбирати, що відбувається на ринку праці в IT і як з цим жити. Сьогодні будемо говорити про 2023, якими цифрами він закінчився і чим запам'ятався, а також про тренди, які досі тривають, і що чекати від цих трендів у майбутньому. До речі, можете просто зараз написати в коментарях, які у вас відчуття від нинішнього стану IT. Це вже дно чи буде гірше? Почнемо з вакансій. Рік тому, в січні 23-го, рекрутери опублікували на Джині 14 тисяч вакансій, а вже в листопаді було лише 10 тисяч. У грудні 7, але це сезонне. В грудні взагалі 10 днів всі у відпустках, включно з кандидатами. Загалом у 2023-му опублікували 108 тисяч вакансій лише на Джині, але це на 35% менше, ніж попереднього року. У річному звіті Доу бачимо дуже схожий тренд. Найбільший бум залишився у 2021-му, а минулого року вакансій десь на третину менше, ніж у 2022-му. Тут ще цікаво порівняти айтішні вакансії на Джині і Доу з ринком праці взагалі. Ось, наприклад, графік Центру економічної стратегії, які агрегують дані із трьох найбільших сайтів пошуку роботи. Бачимо, що кількість вакансій так само, як в IT, різко впала з початком повномасштабного вторгнення, але поступово відновлювалась, і в 2023-му вакансій більше, ніж рік тому. Хоча їх кількість все ще менше рівня до повномасштабного вторгнення. Тобто вакансії ніби як є, просто не в IT. Ось іще один цікавий факт про вакансії. Їх кількість, принаймні на Джині, корелює з кількістю повітряних тривог в Україні, особливо останні півроку. Я навіть перевірила коефіцієнт кореляції. При крайніх значеннях від мінус 1 до 1, де 0 – відсутня кореляція, а мінус 1 – абсолютно зворотня, тут маємо мінус 0,56. І ми можемо бути на 90% впевнені, що це не випадковість. Тобто більше тривог – менше вакансій. І хоча кореляція не означає причинно-наслідковий зв'язок, але якщо хочете, щоб вакансій було більше, донатьте на ЗСУ. Але завжди, коли падає ринок, є хтось, кому якщо не краще стало, то принаймні не так погано, як іншим. Давайте спробуємо цього когось знайти. Почнемо з досвіду. 3/4 вакансій, опублікованих на Джині у 23-му, містили вимогу хоча б 2 років досвіду. Але саме їх кількість цього року впала найбільше. Тоді як вакансії для стажерів та інтернів залишаються приблизно на одному рівні. На одному досить низькому рівні. Ну і ще один момент. Більшість можливостей для кандидатів без досвіду – це не технічні вакансії у продажах або підтримці. До речі, про нетехнічні вакансії. IT-компаніям тепер найбільше потрібні маркетологи. У 23-му вперше в історії Джині JavaScript уже не найбільша категорія за кількістю вакансій. Її випередив маркетинг. У цій категорії опублікували 10% всіх вакансій за минулий рік. Попереднього року його частка була вдвічі меншою. Частка фронтендових вакансій при цьому впала з 13% до 8,5%. На третьому місці – sales, які так само, як маркетинг, свою частку збільшили в 2 рази. Ну а далі більш традиційні для нас DevOps та PHP. PHP, про який всі жартують, що він давно помер, але він живіше всіх живих. І кількість цих вакансій досить стабільна, на відміну, наприклад, від Java. Java-вакансії до кінця 2022 року були 2-ю найпопулярнішою категорією, а в кінці 2023-го – уже 13-ю. Серед нових вакансій за останній квартал JavaScript потіснився аж на 3-тє місце. Не в останню чергу через нові категорії React Native та Full Stack. А позиції для тестувальників, які в 2021-му були на 3-му місці за останні 2 роки, опустились аж на 14-те. Дуже схожа історія і на Доу. Тренд року – кількість нетехнічних вакансій зросла на 15%. Технічних, навпаки, зменшилась на третину. Ну і ось найсвіжіші дані з Джина. 15% вакансій, які вже опублікували у 24-му, це вакансії маркетологів. На 2-му місці з великим відривом сейлзи, трохи більше 6%, і лише на 3-му JavaScript, якого майже 5%. Ну а частка Manual QA лише 2,5%, при тому, що це 2-га найбільша категорія серед кандидатів. Що для нас означає цей тренд? Що раніше компанії не мали відбою від клієнтів і шукали, хто б робив роботу. Тепер же робити є кому, а клієнтів треба шукати. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, як вам наша нова рубрика. Що відбувається, коли падає попит? Правильно, знижується ціна. У нашому випадку – зарплата. Найняті в 23-му році технічні спеціалісти зазвичай просили на $200-500 менше, ніж такі ж кандидати роком раніше. За одним важливим винятком.
Ті, хто має хоча б 7 років досвіду, як отримували в середньому 5 тисяч, так і отримують. Окей, є ще один виняток – медіанна зарплата кандидатів без досвіду – 500 баксів. Вже давно і хотілося б сказати надійно, але не факт. Хочу нагадати, що ми тут говоримо про медіани. Тобто, якщо вишикувати зарплати всіх кандидатів в ряд від найменшої до найбільшої, медіана – це та цифра, що посередині. Половина кандидатів отримували хоча б стільки ж, інша половина – стільки або менше. Так от, найняті технічні спеціалісти із досвідом від 5 до 7 років у 23-му в середньому просили 4 тисячі, тоді як за рік до цього – 4500. Побажання кандидатів з досвідом від 3 до 5 років знизились із 3 тисяч доларів до 2800. Ось іще один цікавий графік. Я вибрала найнятих кандидатів з досвідом хоча б 2 роки – за 22-й і 23-й роки. І подивилися на медіанні зарплати в категоріях з найбільшою кількістю наймів. Серед технічних категорій не знизили зарплати лише у PHP-розробників та девопсів. Серед нетехнічних теж здебільшого бачимо падіння або той самий рівень. Єдина категорія, де є помітне зростання – це сейлзи. Там ставка не така висока, як у розробників, але вона виросла. Якщо ви сейлз, мені дуже цікаво, скільки ви насправді заробляєте. При цьому середній досвід найнятих кандидатів у цих категоріях і вибірці не знизився, а скоріше навпаки, дещо виріс. Наприклад, середній досвід найнятих кандидатів Java у цій вибірці був 5,5 років у 22-му, і вже 6 у 23-му, а зарплата навпаки знизилась з 4900 до 4500 тисяч доларів. Дані зарплатного опитування DOO підтверджують цей тренд. На жаль, медіана зарплата розробників зменшилась вперше з початку повномасштабного вторгнення на всіх рівнях, крім лідів і майже у всіх мовах. Тут трохи інша розбивка, не по роках досвіду, а по тайтлу. Але у фахівців рівня сеньор зарплати знизились на 163 долари і тепер трохи не дотягують до 5 тисяч. Зарплати мідлів знизились на 100 доларів до 2500. У джунів теж поменшала зарплата на 50 доларів і навіть у інтернів без досвіду впала з 450 до 350 доларів. Можливо, ми цей самий тренд скоро побачимо і на джуні. Ну а ліди і архітектори поки що тримають планку. Напишіть нам в коментарях, якщо теж тримаєте. Ми нещодавно робили міні-опитування у телеграм-каналі Джині. Десь 40% відповіли, що їх зарплата за рік не змінилась. У 40% виросла або з'явилася, і лише у 8% знизилась. Правда, ще у 10% зникла зовсім. Ось так виглядає тренд зарплат у вакансіях розробників на Джині, де потрібно хоча б 5 років досвіду. Ще в квітні вилка була 4-6 тисяч, але останні 3 місяці року просіла на 500 доларів. Тепер це 3,5-5,5 тисяч. І це саме медіани верхньої і нижньої межі у вакансіях. А знаєте, кому зараз пропонують найкрутішу зарплату? Дата-сайентистам. Середня вилка зарплати у вакансіях Data Science для 5 плюс років досвіду від 4 тисяч до 6300. Більше тільки у категорії лід, але там і вимоги вищі за 5 років. DevOps-ам, Java і Python-розробникам готові платити 4-6 тисяч. Вакансій для сайентистів поки що вдвічі менше, ніж для девопсів, але на відміну від більшості інших категорій, у них є позитивний тренд. Але до того, як отримати зарплату, треба ще якось сконтактувати з роботодавцем. І бажаючих це зробити зараз аж занадто багато. Кількість відгуків на одну вакансію виросла із 18 у січні до 24 у листопаді з рекордними 25 відгуками на вакансію за жовтень. У грудні було трохи менше – 22, просто тому що кандидатам теж треба відпочивати. Але от що цікаво, конкуренція на вакансію без досвіду за рік не те, щоб не виросла, навіть знизилась останнім часом. А от вакансії, де потрібно мати хоча б 3 роки досвіду, стають все більш конкурентними. Порівняно з початком року на них зараз відправляють на 70% більше відгуків. Ринок праці останнім часом особливо конкурентний для manual QA-спеціалістів, незалежно від рівня досвіду. Вакансії в цій категорії, які сьогодні онлайн, уже мають в середньому 140 відгуків. Однак тестувальник уже не найбільш конкурентна категорія для кандидатів-початківців. Фронтендери без досвіду відгукуються ще більше. Медіана відгуків на JavaScript вакансії без вимог до досвіду – 288. А для QA без досвіду – лише 77. Тобто вакансії тестувальників, де досвід потрібен, ще більш конкурентні, ніж для зовсім новачків. Найменш конкурентні, зазвичай, найбільш нішеві технології. Зараз це ERP та Scala, де половина вакансій отримала менше 2 відгуків. Це не означає, що їх треба бігом вчити, тому що і вакансій там в кращому разі десяток, і вимоги зазвичай високі. А з великих категорій для розробників – найменша конкуренція у C++. Вакансії в цій категорії зараз мають в середньому лише 3-4 відгуки, причому в будь-якому досвіді, крім нульового. Але і там менше, ніж в інших мовах програмування. Ну і наостанок залишили найсолодше. Або найсумніше.
Найми. Найми впали. В якийсь момент у 23-му їх було більше, ніж роком раніше, але тільки тому, що весною 22-го було геть складно. Зате наймів за 23-й все ще більше, ніж було у 20-му чи раніше. Тому, можливо, проблема не в тому, як є зараз, а в тому, як було у 21-му. Ще один нюанс. В кінці року ми проводили опитування в Телеграмі, де запитали, чи міняли кандидати роботу цього року. І 60% сказали, що не міняли. А згідно з опитуванням Доу, 66% вважає, що знайти роботу складно. Тому, можливо, наймів стало менше, тому що кандидати просто не поспішають міняти роботу на плюс 500. Також непоганий показник з опитування Доу, 64% тих, хто шукає роботу, переважно її знаходять. Так, це не 100%, але могло бути сильно гірше. А чи важко знайти роботу за кордоном? Не знаю, але от потрапити під звільнення точно легко. TechCrunch пише, що у 23-му відбулося лей-офів більше, ніж на 240 тисяч позицій. Це на 50% більше, ніж роком раніше. Найбільше було лей-офів в січні минулого року. Потім все, здається, трохи заспокоїлось, а цього місяця знову почалося. Уже майже 25 тисяч звільнених людей із понад сотні компаній. Про лей-офи вже оголосили в Гуглі, Амазоні, Майкрософті та багатьох інших компаніях. До речі, на TechCrunch також пише, що TikTok звільнив 60 людей у Штатах, здебільшого у відділах маркетингу і продажів. Це цікаво, тому що у нас саме таких людей шукають. Здається, якщо ви не маркетолог і не сейлс, або на крайняк не пишете на C++ чи PHP, все дуже погано. Але в принципі все як завжди. Коли ти вже крутий, то знайдеш роботу досить просто, а якщо поки що не крутий, буде складно і треба ставати крутим. Дуже можливо, що найближчим часом ринок стабілізується за рахунок зменшення ціни, тобто зарплати. І я повірити не можу, що роблю прогнози. Але ваших прогнозів обов'язково чекаю в коментарях. І це поки що всі новини на сьогодні. Якщо ви вже підписані на канал Доу, підписуйтесь на мій канал Аналітикиця. Там немає поганих новин, тому що там взагалі немає новин.